Сезонні інфекції ширяться Україною. З жовтня занедужало понад 1 700 000 людей. Хворіють цілими сім'ями та колективами. Які віруси зустрічаються найчастіше і чим цей епідсезон відрізняється від попередніх, розкаже наша кореспондентка Жанна Дочак. У поліклініках Івано-Франківська наплив пацієнтів. Більшість зі схожими скаргами. Погане самопочуття, озноб, головний біль, кашель і підвищена температура. Насправді зріз вірусних інфекцій. Серед них є і вірус грипу, і вірус гострих респіраторних захворювань. Аденовірус, також випадки ковід. Захворюваність середньосезонно порівняно з минулими сезонами плюс 35-40%. Це дуже багато. Ці сезони, які є цього року, безпрецедентні по кількості захворівших. Щотижня в Україні фіксують понад 150 тисяч нових випадків захворювання на грип, ковід і ГРВІ. Із них більше половини серед дітей. Із 35 тисяч здобувачів освіти у нас не відвідало в межах 14-16%. Натомість у жовтні місяці у нас картина була це 9-11% відсутніх через хворобу. Це свідчить про те, що почастішали випадки захворювання на грип ГРВІ. Цьогоріч епідсезон почався у вересні і дуже стрімко, кажуть медики. Тривалість перебігу захворювання і одужання значно зросла. Окремий такий момент, який ми відмічаємо в цьому сезоні, чого ми не фіксували раніше, це коли люди повторно протягом одного сезону переносять 2-3 рази гострі респіраторні вірусні інфекції. Це ненормально. Проходить місяць-півтора, людина з тими самими симптомами, подібними, звертається до лікаря. Всі ці особливості, припускають медики, можуть бути наслідком коронавірусної інфекції. Станом на сьогодні це, в принципі, вчені. Це питання вивчають. Можливо, це такий тривалий постковідний синдром, на фоні якого всі звичайні наші гострі респіраторні вірусні інфекції себе по-іншому проявляють. Ослаблений імунітет – раз, і психоемоційний стан, тривожність людей – два. Переживання, враховуючи ситуацію дану в нашій країні, люди ослаблені, люди тривожні. І, відповідно, імунна система не так добре справляється, як... Наразі в Україні циркулюють віруси грипу А та Б. Паралельно ходить і ковід. У двох областях – Вінницький та Кіровоградський – виявили випадок нового субваріанту коронавірусу – пірола. Цей штам відрізняється від попередніх високою заразністю. Та найбільша кількість звернень до медиків – все ж з ознаками ГРВІ. Хворіють цілими сім'ями, особливо відмічають, кажуть, що на роботі 10-12 людей одночасно йдуть на лікарняний листочок. Тож медики рекомендують тим, хто часто страждає на респіраторні інфекції, перед початком епідсезону бодай щепитися від грипу та ковіду. Ті люди, які є часто тривало хворіючими, які є в групі ризику, які колись перенесли важкий ковід і мали постковідний синдром, їм, звичайно, що важливо вакцинуватися. І вчасно звертатися до сімейного лікаря, тому що подекуди 1-2 доби призводять до того, що виникає ускладнення у вигляді бронхіту, у вигляді пневмонії і закінчується це все стаціонаром. В Івано-Франківській області в грудні від ускладнень грипу померли 2 людини. Наразі в Україні переважає захворюваність на COVID-19, кажуть фахівці. Та вже із січня прогнозують ріст хворих на грип. Жанна Дучак, Зоя Автонас, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.